Я звалився на саме дно, але вижив. Тед Еріксен. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Колись я вважав себе жахливою грудкою нервів. І не більше. Улітку 1942 року зі мною трапився випадок, який назавжди усунув хвилювання з мого життя. Порівняно з цим випадком, усі інші проблеми тепер здаються незначними і дрібними. Протягом багатьох років я мріяв провести літо на комерційнім судні в морях Аляски. Отже, улітку 1942 року я підписав контракт і влаштувався на риболовне судно біля Кодіака на Алясці. На судні такого типу команда, звичайно, складається з трьох чоловік – шкіпера, який керує кораблем, помічника шкіпера і основного робітника, яким, звичайно, є скандинавець. Тим скандинавцем був я. Оскільки ловля лосося була пов'язана з припливами і відпливами, мені часто доводилося працювати по 20 годин на добу. Я працював за таким графіком протягом багатьох тижнів. Я робив усе, що не хотіли робити інші. Я прибирав на судні, я збирав снасті, я готував їжу на плиці в маленькій каюті, де дим і жар робили мене хворим. Я мив посуд, я ремонтував судно, я перекладав рибу в спеціальний контейнер, у якому її забирав посильний корабель. Я взував гумові черевики, але мої ноги постійно перебували у воді, і я не встигав виливати воду з взуття. Проте все це було дитячими розвагами, порівняно з моєю основною роботою. Витягувати сіть з уловом, як я її називав, тягнути поплавки. Отже, я повинен був стати на кормі і витягнути сіть з рибою. Принаймні, так мало бути. Але сіть із лососем була такою тяжкою, що я не міг зрушити її з місця. Я тягнув щосили, і замість того, щоб наблизити сіть до корабля, я підтягував корабель до сіті. Я власною силою зрушив судно з місця, а сіть залишилася там же. Багато тижнів я працював без перепочинку в таких умовах. Іноді мені здавалося, що я більше не витримаю. У мене все боліло. До речі, цей біль не проходив кілька місяців. А коли врешті-решт у мене з'явилася можливість відпочити, я заснув на сирому, грудкуватому матраці, який лежав на мішках із провізією. Я ліг так, щоб одна з грудок матраца опинилася у мене під тим місцем на спині, де у мене дуже боліло. І заснув, нібито після снодійного. Снодійним слугувала виснажлива робота. Тепер я задоволений, що намагався працювати, незважаючи на біль і втому, адже ці труднощі допомогли мені витіснити хвилювання з мого життя. Тепер, якщо переді мною постають проблеми, я питаю себе: «Еріксоне, невже це гірше, ніж тягнути сіть?» І сам собі відповідаю: «Ні, ніщо не може бути настільки поганим». Усвідомлення цього підбадьорює мене і дає мужність для подолання життєвих пригод. Я вважаю, що кожній людині необхідно час від часу долати труднощі. Нам важливо відчувати, що ми падаємо на дно, але виживаємо, і порівняно з цією пригодою усі наші поточні проблеми здаються незначними.